Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Іван Цибар, депутат Мукачівської міської ради, член бюджетної комісії. І говорити ми будемо сьогодні з ним про бюджет нашого міста, куди його витрачали, як він наповнювався. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Радий, що прийняли наше запрошення, що завітали до нас. Перше, в мене питання до вас. Бюджет міста Мукачево. Наскільки він великий? Куди з роками витрачали наші бюджетні кошти? Ну, бюджет міста намного більший, ніж був раніше. Він сягає обсягу 1 мільярд 400 близько. І кошти витрачалися за цей період на різні галузі, як культура, спорт, на будівництво. Звичайно, як завжди, коштів не вистачає. Ну, при правильному розподіленні цих коштів можна було працювати. Наскільки от добре були профінансовані різні галузі? Це освіта, спорт, медицина, зарплати вчителів? Ну, з вашої точки зору, як от члена комісії бюджетної та депутата міської ради? Будучи членом бюджетної комісії, з моєї точки зору, я думаю, що всі побажання або потреби, які були для цих галузей – освіта, спорт, молодь, які були зроблені програми від начальників відділів, ми задовольняли. Тобто недостачі в фінансуванні не було. Друге діло, що ну, наскільки це правильно ці кошти використовувалися. А так недостачі не було. А з чим от по фінансуванню виникали проблеми? Були роки, пройшли, позапрошлий рік, коли наш бюджет навіть мав можливість робити дивіденди, здавати гроші в банк, тому що були такі періоди, коли кошти тимчасово не використовувалися, і ми могли брати дивіденди. Ну, цей рік, не знаю чого, бо він якийсь став дуже катастрофічний для міста, тому що навіть є наміри брати кредит. На мою думку, кредитування, брати кредит – це є не дуже добре, тому що за кредит треба платити. Як-не-як, а намір був взяти біля 93 мільйонів на 2 роки. За цей період нам, місту, з наших коштів, кошти сплатників податків, треба було віддати банку біля 20 мільйонів. На мою думку, це дуже недобре. Це є кредитний тягар для мешканців міста, для підприємців, для всіх тих, хто складує цей бюджет. На що хотіли витрачати ці кошти кредитні? Ну, кредитні кошти тут прописано, вони мали витратитись на різного роду програми, на, в частності, відбудову ДЮСШ, на міжквартальні проїзди, на асфальтування доріг. Но я так думаю, що треба витрачати ті кошти, які зароблені, а не брати в кредит, а потім повертати із боргами. Краще заробити і тоді вже зробити то, що було заплановано. Не забігати вперед, не набирати багато роботи, не брати кредити. Заробити і туди зробити. От скільки по місту довелося часу, якби цей кредит вже був взятий, а скільки довелося часу його віддавати? Ну, дивіться, якщо ми тепер беремо 93 мільйони, які були заплановані, і їх використаємо на ті проекти, які вони тепер хочуть, то, значить, в течение 2 років ніякі проекти не будуть робитись, тому що треба повернути тіло кредита 93, плюс повернути біля 20 мільйонів і ще додатково. А звідки їх взяти? На сьогоднішній день я не знаю, невже буде такий економічний прорив в Мукачеві, що ми зможемо покрити і тіло кредита, і процент від цього кредита.
На сьогоднішній день лише є такі предпосилки з цим коронавірусом, що може бути хуже. Нестабільна обстановка, і брати кредит – це дуже ризиковано. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про об'єкти, які ви згадували. Це і басейн ДЮСШ, і спортмайданчик ДЮСШ, біля нього також парк, є ЦНАП, Палаци культури та ряд інших об'єктів. Чи виникали проблеми з фінансуваннями на цих об'єктах? Чому підрядники не здавали вчасно ці об'єкти в експлуатацію? От дивіться, вчора в нас була бюджетна комісія, і там пані Ірина, начальник культури, вона просила перефінансувати кошти, так як COVID-19, люди, дітки не виїжджали за кордон, залишились кошти, перефінансувати і закупити для Палацу культури, який ми нещодавно здали, проєктор. На що я запитав, а коли проєктували цей Палац культури, коли робилося капітальне проєктування, капітального ремонту цього Палацу культури, чого тоді не було закладено? Ми ж, по суті, тепер забираємо кошти, які мали б бути використані для культури, і закриваємо капітальний ремонт. І більше всього мене от теж турбує, що робляться проєкти, є фінансування, а воно не до кінця відповідає тому, що мало бути на самому ділі. Так само, як ЦНАП. ЦНАП будується вже 4 роки. Сьогодні на сесії мер наш сказав нам таку хорошу новину, що ЦНАП за нашої каденції здадуть. І він буде працювати. Туди війдуть всі сфери, всі служби, і МРЕО, і ЗАГС. Ну, всі служби, які розкидані по цілому місту, будуть в одному єдиному. Буде один єдиний комп'ютерний зв'язок, і це буде якби для великої зручності мешканців. Добре, ну тільки питання, чого його так довго будували. І погано, що коли робиться проєктно-кошторисна документація, вона постійно коригується. Тобто, якщо було передбачено певна кількість грошей, то на слідуючий рік треба додати. Ще через рік додається. Значить, виходить, служба, яка проводилась у проєктно-кошторисну документацію, не до кінця правильно її провела. Значить, вони чомусь винуваті, може, треба було з них ці гроші зняти. Тому що кошти мають бути, які були задекларовані на це будівництво, мають бути використані. Ну, якщо треба доплату, то там 20-30%, ну не 100, не 200. Ну, моя така думка, що не всі проєктно-кошторисні документації відповідає правильності її виконання. От ви казали, що сьогодні на сесії говорили про те, що до кінця каденції чинного міського голови ЦНАП все ж таки запрацює, буде зданий в експлуатацію. На вашу думку, наскільки це реально? В якому зараз стані ЦНАП? Чи готовий він дійсно за місяць вже наповну запрацювати? Розумієте, діло в тому, що за цей період, за ці 5 років, нам вже раз 5 давали точну дату, коли воно буде зроблено. А все не виконується, гроші довиділяються, ну а віз і нині там. Так само з оздоровчим комплексом ДЮСШ, зокрема з басейнами. З року в рік також обіцяли, що басейн запрацює, потім там певні якісь були проблеми. В чому там взагалі була справа для наших глядачів? Розкажіть. Ну, справа була, я думаю, в бажанні зробити то. Тот комплекс. Ну, на сьогоднішній день, знаючи історію з ЦНАПом, в мене підкрадується така погана думка, що ДЮСШ чекає така ж сама участь. І дуже погано буде, якщо теж цей проєкт по ДЮСШ розтягнеться на роки. Все розібрали, підготовили, на зимній період будуть там щось робити чи ні, час покаже.
ну, перед самими виборами робити такі великомасштабні стройки, то, ну, не знаю. На мою думку, це неправильно. Зокрема, от про об'єкти реконструкції, питаю часто до гостей нашої програми, активно робляться і дороги зараз, і от там різні реконструкції, представляються різноманітні проекти. І все це робиться перед вибором. От часто у людей закрадається така думка, що це все ж таки спеціально. На вашу думку, як це є насправді? Ні, ну я б не сказав, що все це перед виборами, але більша частина тепер перед виборами робиться. Об'єкти були і другі, і ремонт, і реконструкції, і ремонт дороги. Візьмемо, допустимо, ремонт дороги Руська. Вона була зроблена 2 роки тому. Візьмемо ремонт дороги Декабристів. То було 2,5 роки тому зроблено. Вулиця Свалявська. Ну, це ті об'єкти, по яких я писав звернення. Я писав звернення. Ну, деякі об'єкти прийшлося, як вулиця Руській, 7-8 звернень писати. Ну, в кінці кінців вони зробилися. Ну, а перед виборами воно стало більш активні, ці всі роботи проводитися. От. І я розумію, що коштів за то і не вистачає, за то і хочеться взяти кредит. Ну, краще менше активності, не брати кредит, щоб цей кредитний тягар не ліг на плечі містян. Тому що 16%, 12%, навіть 8% – це забагато, це дуже важко. Якщо ми дивимось, бачимо телебачення, то там МВФ надає по 4%, 5% – і то важко. А зачем брати такі, ну, великопроцентні кредити? Є прихильники, які кажуть, що от, пусть наші дітки займаються спортом. Я згідний, я согласен. Но щоб не такими великими фінансовими затратами. Все має мати свою межу фінансову і має мати час. Коли зробити можна, коли не можна зробити. Буде фінансування. Буде. Тут ви розумієте, по кредиту ще мене турбує те, що ми ж не знаємо, як буде завтра, післязавтра з цією епідемією. Якщо буде великий, не дай Бог, не хотілося б, будуть проблеми, і ми не зможемо повертати кошти по кредиту, то великі проценти пені будуть на нас накладені. Крім того, що ми будемо мати зобов'язані сплатити то, що маємо сплатити, ще й проценти по невиплаті будуть. Оце більше всього турбує. Я дуже до фінансів відношуся так, що краще заробити, а потім їх тратити, а не позичати і потім. Тим більше, що будуть витрачати кошти не на проєкти, які будуть економічно прибуткові, тому що асфальтування дороги – це не є відкриття якоїсь заводу, який буде приносити там 50% прибутку, що можна буде сплачувати і кредити, і тіло. Це є соціальні об'єкти. А соціальні об'єкти, вони не будуть самовикупати. Якщо не буде поступлення коштів в бюджет від підприємців, які важко працюють, тяжко. Якщо от і ще одна ситуація, от спомнив тепер. Ми направили лист президенту, прем'єру і міністерству, в якому ми просимо, щоб, залізна дорога відказується платити нам оренду за ті об'єкти, які знаходяться на нашій території. А це біля 25 мільйонів. Які ще можуть бути сюрпризи вперіді? Від нашої держави, ми не знаємо. Можуть відмінити акциз по топливу, можуть відмінити акциз по горлічаним і тютюновим виробам. І туди ми взагалі, поступлення коштів буде дуже погане. Ми не будемо мати чим поповняти бюджет. А якщо не будемо мати чим поповняти бюджет, чим будемо повертати кошти за кредит? Як будемо ми викручуватися з цієї ситуації? Можливо, прийметься радикальне таке рішення і перестануть виплачувати зарплату бюджетникам, в частності працівникам виконкому. Можливо, ті преміальні, які вони раніше отримали, їм буде достатньо, щоб протягнути якийсь період. Ніхто не знає,
яка думка у нашого керівництва. Ну, я застерігаю ще раз і ще раз. Кредит брати не можна. Так, до зарплат чиновників трохи саме Мукачівської міської ради торкнемося. Середня зарплата по Мукачеву, наскільки мені відомо, складає 7 тисяч гривень. І для багатьох мукачівців дійсно став шокуючим той факт, що в деяких чиновників зарплата в середньому десь не десь вона буває 40, 30, 50 тисяч. Вона от до таких сум доростає, і дійсно, як ви кажете, може бути скорочення саме їхніх різноманітних надбавок і так далі, якщо от не буде чим повертати кредит. Щодо кредиту, хотів вас також запитати, от це такий борговий тягар, як ви кажете, і чи мала б влада якось прислухатися до суспільної думки, якось радитися, бути відкритою, адже от, до прикладу, 5 років тому ми чули, що влада буде радитися, звітувати в вирішенні там будь-яких питань, а це питання є глобальне для міста і для мешканців. Можливо, дійсно, такий крок, як взяття кредиту, то треба було б говорити із мешканцями. Може, поставити на якийсь референдум, на опитування. Хочуть містяни взяти цей кредит для того, щоб побудувати стадіон? Або не хочуть? Я думаю, що от це було б правильно, якщо б цей кредит обговорився між всіма мешканцями. Ми з тими, які сплачують податки, поповняють бюджет, будуть вони мати можливість поповнити бюджет, повернути кошти, або не будуть мати. Ну, це питання таке. Обговорити, звичайно, не мішало. Також повернемося трохи до ремонтів. Всі ми сидимо в соціальних мережах, бачимо, що ремонтується, і от часто пишуть, там місяць тому зробили неякісно, знову там треба переробляти, або воно і лишається в такому стані. В таких випадках от підрядники, кошти, вони повертаються в бюджет, коли неякісний ремонт? Як це взагалі влаштовано? От дивіться, по цьому питанню я вам не можу нічого конкретного відповісти, тому що є відповідні служби, які мають за тим слідити. Так же саме ми многоразово бачили, як парк біля ДЮСШ по два, по три рази перекладували брусчатку, змінювали проєктування, планування. За який кошт, за чий кошт, хто поніс відповідальність? Я думаю, на це ще буде відповідь. На сьогоднішній день поки такої відповіді нема. Думаю, що кошти мають витрачатися правильно, а не безхозяйственно і хаотично. Щодо прозорості та відкритості дозвітів депутатів, чиновників, наскільки це взагалі важливо от в нашому суспільстві, в нашому часі, в наших реаліях? Ви розумієте, що коли кандидат депутати йде агітувати мешканців, він обіщає, що все зробить, буде звітувати, його робота буде прозора. Я, йшовши, теж давав такі обіцянки. І, звичайно, якщо ви слідите за Фейсбуком, це є середство масової інформації, за газетами, то я звітував кожен рік. Сьогодні я теж прозвітував. В мене є газета – це є один із інструментів повідомляти про свій звіт. І тут я написав, що зробив за цей період, скільки чого було виконано. От. І, звичайно, попросив, щоб неофіційно передав естафету депутатам всіх рівнів. Щоб кожен депутат, який має бажання бути обраним, повторно на слідуючий період прозвітував перед мешканцями, щоб мешканці перед тим, як іти голосувати, знали, за кого вони голосують, і чи зробив той депутат щось на своєму відрізку, участку, де його вибрали мешканці, чи не зробив. І якщо їх буде то влаштовувати, вони будуть за нього голосувати. Не буде влаштовувати, значить не проголосують. І це буде правильно, це є записано в Конституції, що кожен депутат повинен звітувати перед своїми виборцями.
От скільки, яка там частка депутатів з нашої міської ради цього дотримується? Колись спілкувався з людьми по роботі, саме з місцевими нашими, і питав їх стосовно дороги. В них була проблемна ділянка, там, чи вони зверталися до депутатів міської ради, які саме відповідають за цей округ. Вони казали, що депутата вони бачили один раз. Насправді, коли лише вони приходили і от перед виборами. Агітували. Так. Ну, перший і останній. Я був обраний від 17-го округу. Це вулиця Сороча, Свято-Миколаївська, Гулака Артемовського, Руська, та частина. Я там народився по вулиці Сорочі. Я знаю всіх мешканців. Ну, звичайно, знаю тих, де новобудови великі, квартирні дома. Ну, я до всіх захожу. Якщо в мене прийомні дні, вони до мене ходять. У мене дуже, я постійно збираю, на прийомі приходять люди своїми побажаннями. Я стараюсь їхні звернення до мене передати в міську раду. І там вже контролювати ход виконання цих робіт. Є тут багато, хто почитає, побачить, що вулицю Руську біля 7 звернень, Гулака Артемовського 8 звернень, но до цих пір ще її не заасфальтували. Я скажу так, як є. Я думав, цю каденцію відбуду як депутат і скажу, хватить. Ну, багато роботи не виконано. Є над чим працювати. Є над чим працювати. І мешканці кажуть, Іван Іванович, чого нашу вулицю не зробили? Кажу, буде вже у вас якийсь друїд, ми вас виберемо, тому що ви там настойчиво відстаєте наші інтереси. Кажу, така в мене робота, я так обрався. Я йшов в депутат, щоб відстаювати ваші інтереси. Ну, і прийшлося йти на другий період цієї каденції. Ну, і ще одне таке питання по вулицям. Асфальтуються вулиці, робляться вулиці. І коли мені кажуть, що при цій владі більше зробилося, ніж при владі попереднього. Я кажу, добре, шановні, а ви знаєте, який бюджет був у попередньої влади? У попередньої влади було 95 мільйонів бюджет. Тепер у нас 1 400 000 000. Улавлюєте різницю? Тобто роботи робляться, на мою думку, мало. Мало бути в 2-3 рази більше зроблено, чим я зроблено на сьогоднішній день. Так, це дійсно велика проблема, що люди підв'язують всі роботи до окремого чиновника, до міського голови, а не зважають на те, що дійсно в різний період, в різні роки, в різні каденції було різне фінансування. Я дякую вам за те, що прийшли, завітали до нашої студії. Успіхів вам бажаю, нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Іван Цибер, депутат Мукачівської міської ради, член бюджетної комісії. І говорили ми з ним сьогодні про бюджет нашого міста. Аналізуйте та контролюйте дії влади. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!